Щорічно на початку літа на базі спортивного клубу «Кремень Дзюдо» організовують тренувальний табір для дітей. Протягом першого тижня маленькі спортсмени не тільки активно тренувалися, а й весело проводили час. Щодня у розкладі табору два тренування з дзюдо, що дозволяють дітям покращити свої навички та зміцнити здоров'я. Кожного літа у нас спочатку літа і перші 2-3 неділі у нас такий табір кожного року проходить. У нас не тільки спорт, ми їх просвічуємо, дітей, щоб вони знали, який у нас Кременчук, що в ньому є, як люди тут живуть. Так, взагалі ми гуляємо багато. У таборі діти мають можливість не тільки розвивати фізичну форму, але й збагачувати свій кругозір. Юні спортсмени вже відвідали кінотеатр, де переглянули захоплюючий фільм, та побували у музеях, де дізналися багато нового та цікавого. Мені подобається те, що ми разом і ми завжди розвиваємося. Мені подобається тренування, які проходять в таборі, та екскурсії. І ще мені подобається, коли ми ходили в кінотеатр, мені сподобався він. Сьогодні вихованці СК «Кремень Дзюдо» відвідали краєзнавчий музей. Я бачив камні старі дуже, посуд старий наш, український. І ще дізнався нове, те, що є ще одна дуже добра людина. Мені сподобалася форма, яка тут представлена, та картини. Спортивний табір у «Кремень Дзюдо» триватиме ще 2 тижні. Попереду дітей чекає ще багато цікавих подій, включаючи додаткові екскурсії, майстер-класи та інші розважальні заходи. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.